Хорошая кухня, теплый прием, отменный звук, остальное не помню. Хорошая водка. Нормальный звук, но мы там дуже дофіга випивали. Нас там дуже хорошо всегда встречают. Відразу поїли. Так, нормально поїли, випили. Попойка і попойка ще раз. Ночували в якомусь санаторії для престарілих. Да, якийсь такий мутний санаторій був. Куди приїхали? Ну куди приїхали? На край землі. В який город приїхали? Ага. Краматорськ. Краматорськ. Ми в Краматорську! За все. Бремчит. Источивит. Бремчит, источивит. Коньяк с пивом как бы меня не нагребло. Хорошо на сцене. Сегодня бренд Стокер, и они уже ожидают того, чтобы выйти на сцену и показать то, как это можно проводить. Ну, в смысле, музыкально, с огоньком, со всеми делами. И я хотел просто напомнить, что конкурс анекдотов продолжает проводиться. Первое деление будет достаточно коротким, поэтому надо успеть. То есть успеть рассказать свой анекдот. Какой возможно Thank you.
москалей. Дворник старый, молодым вперед шагать. Школа жизни, это школа капитанов. Там я научился водку пить из стаканов. Школа жизни, это школа мужчин. Там научился я обламывать женщин. Місце, де ми перший раз граємо, і там дуже багато знайомих, які нас так просто не відпускають. Тобто деякі вже після виступу деякі моменти були у нас провалами. А остальное не помню. Міша був такий, так, такому провалі, що заспівав навіть блатну пісню. Це було взагалі здорово. Ой, подошел к ней парнек симпатичный. Тут вместе все. Кепки на бок и зуб золотой. Извините, гражданка почтенная. Але це була вже така неформальна обстановка. Блатняки ми на сцені не співаємо і ніколи такого робити не будемо, але по великій п'яні ми можемо собі дозволити валити нормальну пацанячу пісню. Кинувся ближе к ній парень, кепки на бок і зуб золотой. Звісно, пішла так спокійно і тихо. Лёлька поздно вернулась домой, і всю ніч їй мерещився парень. Сказал, что отдает ей приказ боевой кончить парад.